Отже, після створення ОСББ ви маєте податкові знижки, можливість отримати співфінансування з міського та державного бюджетів, а також самостійність у прийнятті рішень, куди ж найефективніше витрачати ваші кошти. І ось який результат ви можете отримати. За останні 3 роки, що ми зробили? В усіх квартирах поміняли електричні лічильники на 2-тарифні. Мешканці мають можливість використовувати електроенергію в нічний період з 11 вечора до 7 ранку вартістю 50%. По програмі співфінансування з міського бюджету 50% об'єднання, 50% міський бюджет. Ми проводимо термомодернізацію. Це ми утеплюємо зовнішні стіни квартир, ну і місць загального користування. Оце дає також ефект, десь порядка відсотків 30. Ми відчуваємо, що ми стали менше оплачувати і більш комфортні умови проживання в квартирах людей. В цьому році 45 квартир, власники 45 квартир будуть утеплені, проведуть термоізоляцію. Ми утеплили приміщення, де знаходяться чергові по нашому будинку. Тут знаходиться дежурна, яка обслуговує, приймає заявки, робіт, які необхідно виникають у мешканців в випадку аварійної ситуації і так далі. Люди спостерігає, на території будинку встановлена система відеоспостереження, монітор знаходиться в дежурної і вона контролює, і ми пишемо, бачимо деякі пригоди бувають в нашому. Прошу, давайте зайдемо. Телебачення вас сніме. О, Боже! Був проведений капітальний ремонт 2 пасажирських ліфтів по програмі співфінансування. 50% заплатили об'єднання, 50% з міського бюджету було профінансовано. Поміняли та обладнання, вже відпрацювало свій термін експлуатації. Ну і зроблений естетичний ремонт самих кабін. Переробили систему опалення, установили теплові лічильники. У нас 4 в будинку, 4 теплових пункти. Ми поставили теплові лічильники, їх теплокомунерно прийняло на комерційний облік. І в порівнянні з прошлим роком, і в порівнянні, якби в нас не було цих лічильників, не було обліку, економія по будинку за цей рік склала 350 тисяч гривень. За кошти мешканців встановили теплові лічильники ось тут і встановили в 7-8 під'їзді. За перший же рік встановлення ми на зекономлених коштах скомпенсували всі витрати на встановлення теплового лічильника. Тоді вони нам десь обійшлися по 12 тисяч гривень було. Ми за перший же рік зекономили десь 15 тисяч гривень. А далі вже йде пряма економія. Сам лічильник він економії не дає. А коли буде регулювання, можна зекономити до 50% вартості опалення. Ми зараз займаємося питанням модернізації системи опалення і встановлення поквартирних теплових лічильників. Якщо дійде згоди всі мешканці будинку, ми таку плануємо таку модернізацію системи опалення зробити. А це дасть по наших розрахунках десь в 3 рази менше оплати, і тоді мешканець буде мати вибір, як йому опалювати. Нещодавно Верховна Рада змінила закон щодо комунального майбутнього багатоповерхівок. Відтепер власники житла можуть в будь-який момент позбавитись будь-якого управителя, назначеного за конкурсом, якщо вони захочуть обрати свого або створити ОСББ. Чекати цілий рік для цього більше не потрібно. До того ж, поки місцева влада проводитиме конкурси управителів, комунальні багатоповерхівки не залишаться без обслуговування, як цього боялися люди. Їх і надалі обслуговуватимуть ЖЕКи.